Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про новий ніж від марки Rike P188. Ніж Rike P188 надано для огляду офіційним дилером марки Rike в Україні. Посилання в описі до відео. Також там ви можете знайти промокод на знижку 10%, який діє на всю продукцію сайту. Комплект поставки ножа Rike P188 досить традиційний для ножів. Пакетик з ножем. Китайська гарантійка, рекламний буклет, інструкція до ножа з характеристиками, ремувка та, в принципі, все, пакетик силікагелю. Нічого особливого тут немає. Виробник заявляє наступні характеристики. Лезо 91 мм, загальна довжина 214, товщина леза в самому широкому товстому місці 3,1 мм, вага 106 грамів. Кажуть, у китайській культурі магія цифр досить важлива. Не знаю, як працювали маркетологи Rike, але скажу, що у мене особисто моделі Rike, у назвах яких є цифри 1 та 8, вони просто лягають в руку, або якщо не в руку, то вони візуально дуже класно виглядають. І ці ножі хочеться крутити в руці, мати в колекції, так би мовити. А чому так? Не знаю, давайте дивіться. Ось, наприклад, модель P108. Дуже стильний, цікавий ножичок. Одна з перших моделей Rike, яка дуже класна і дуже практична. А ще, крім того, дуже стильна. І наступна моделька – це P801. Він простіше, але, я так розумію, це один з лідерів продажів марки Rike. Максимально простий конструктивно, але це не зменшує його функціональності, зручності та стилю. І тепер ми маємо новинку. Це Rike 188. І так, давайте поговоримо. 188 Rike. Конструктив ножа досить цікавий. Він має одну сталеву плашку зі сторони замка лайнера, а з іншої сторони у нас просто плашка із G10. А там, де лайнер, у нас поверх неї також плашка із G10. Відповідно, маємо одну сталеву плашку, а друга з G10. Проставка в хвості ножа у нас також виконана з алюмінію чи якоїсь сталі. Швидше за все, алюміній. І, відповідно, в неї вже вкручується винт, який тримає кліпсу та скріпляє весь корпус. Корпус у нас взагалі тримається, виходить на двох гвинтах. Перший і другий осьовий. G10 від Rike, я не можу сказати про нього нічого поганого. Якщо на Ганзо та Фаєрбірдах часом буває при падінні G10 це може мати сколи та розслоювання на краях, то по Rike'ах я такого жодного разу не помічав. На ножі відсутній отвір для тімляка, присутня кліпса глибокого та глибоконого насіння на кишені, то відповідно можна носити ніж максимально приховано. За необхідності її можна переставити на іншу сторону, при цьому отвір має заглушку, і відповідно ніж буде максимально лаконічний, збереже свій вигляд. З того, що, так би мовити, було очікувано і хотілося б бачити якесь вподобання склобою або кубатану, ударну точку у кінці руків'я. Дуже було б це, мені здається, практично. Тоді ножем можна було б розбивати скло або робити якісь елементи самозахисту, не розкриваючи леза. Фліпер, він, можна сказати, симетричний. Хоча насправді для сторони, де ми впираємося пальцем, у нас є насічка. Три таких насічки. Але насічка робилась вже по анодованому металу. Відповідно, прорізі у нас блищать. Такий собі елементик, але загалом можна простити. І наступний елемент – це повзунок блокування. Також бачимо голий метал. Теж виділяється на загальному чорному фоні. У всьому іншому ніж дуже добре лягає в руку. Причому слід зазначити такий от цікавий момент, що його лезо невеликої ширини, воно добре сховане в досить широке руків'я. І навіть якщо ми отак от стискаємо пальцями, що подушечки у нас провалюються між плашками,
подушечки не дістають до леза. Я пам'ятаю, в моделі ножа Бокер Каракал в складеному вигляді лезо ножа майже підходило впритул до прорізі, і можна було за бажанням, якщо сильно стиснути ніж, порізати подушечку пальця складеним ножем. Тут такого взагалі не відмічається. Я от навіть пробую спеціально туди просунути подушечку, я не відчуваю, я не дістаю до леза. Причому ні зі сторони обуха, ні зі сторони ріжучої кромки. Так що це такий, от, як на мене, дуже великий плюс цього ножа. Характеристики ножа ви зараз бачите в себе на екрані, можете з ним ознайомитись. Клинок ножа виконаний з інструментальної нержавіючої сталі D2. В принципі, непогана сталь, але я особисто її не люблю. Бо на тих же ножах, наприклад, Firebird і Ganzo, вона швидко може покриватися такими цяточками патини, що не є дуже добре. Відчищається, в принципі, жорсткою гумкою для кулькової ручки, але, як на мене, не дуже практично. У цьому ж ножі клинок має анодування, відповідно, менша у нас вірогідність, що таке станеться зі сталлю. По кольоровій гамі є інші версії, відповідно, можна знайти цікаву версію саме для себе. Носіння на кишені дозволяє максимально адаптувати ніж під ваше швидке діставання. А щоб не помилитись, в якій стороні у нас фліпер, на фліпері у нас є насічка, як я вже казав. Оскільки ніж має таку тичкову форму, як кінжал, ці два маленьких упори, вони не роблять його холодною зброєю. Заточка його також не робить його холодною зброєю, але за бажання, я думаю, до вас можуть причепитися неосвічені співробітники поліції, відповідно, краще носити з собою сертифікат на цей ніж, просити його у продавця. Товщина в обусі ножа невелика, зведення дуже таке непогане, заточка заводська добра і симетрична. Що з цікавого? І нас тут нема як такового обуха ножа, оскільки клинок симетричний і зроблений як кінжал. Зведення тут обуха досить сильне, і за бажання кожен може заточити і зробити собі такий складний міні-кінжал. Як я вже зазначав раніше, при цьому у нас за рахунок того, що ніж повністю ховається в руків'я, максимально безпечно буде його носити в складеному вигляді, оскільки ми не поріжемося. Але у нас немає блокування в закритому вигляді, це раз. І друге, при складанні ножа у нас значно підвищується ризик покалічити самого себе, якщо ми з дурості чи незнання законів заточимо обух даного ножа і зробимо з нього справжній кінжал. Тобто це все на ваш розсуд. Канавка по центру, я думаю, багато хто її називе долом або кровостоком. Насправді це просто елемент дизайну та два ребра жорсткості. Але виглядає це все діло дуже стильно. Як на мене, оці проточки на руків'ї переходять у цей дол на клинок. Взагалі ножик дуже такий стильний, дизайнерський і мінімалістичний, як на мене. У Гербера є класична модель кінжалу. От щось мені от є від Гербера в цьому ножі, але от воно інше. Ніж відкривається фліпером, замок типу лайнер, є додаткове блокування у відкритому стані, відповідно ми не закриємо ніж, поки не розблокуємо, і ніж нам не складеться на руку. На осі клинка у нас тут присутні підшипники, але, як на мене, у Райка буває підшипники працюють краще. Тут я не скажу, що вони тугі, але от щоб закрити ніж, треба прикласти деяких зусиль, і відкрити ніж, треба добре його штовхнути. В принципі, це все розпрацюється, люфтів ніяких нема. І давайте подивимося, як цей ножик ріж, і як він може бути практичним, зручним у використанні. Якщо говорити про конкурентів, то дуже схожим по концепції є ніж марки Cold Steel, модель T-Light 4-дюймовий. Цей ніж також має форму клинка, схожу форму клинка, також схожий на кінжал, але має інше руків'я,
немає підшипника на усі клумка. Та, відповідно, обух у нього класичний, а не такий більш зроблений під кінжал, як у Райка. Обидва ці ножі призначені в першу чергу для нанесення колючих ударів. Всю красу, як наносити колючі удари, робили свого часу Cold Steel та Лін Томпсон на своєму каналі на YouTube. Вони брали просто тушки м'ясні і наносили на них колючі удари. Я цього робити не буду, але можу показати, як цей ніж працює по дереву і як працює по класичному EDC призначенню, по картону, по упаковках. Маємо шматок картону, який імітує упаковку, і ми можемо її спокійно розрізати, пробити наскрізь даним ножем. Це картон, складений вдвоє. За необхідності упаковку можемо розрізати. Різ чудовий. Тобто це оптимальний різ цим ножем твердих предметів. Більш тверді предмети на кшталт дерева – це вже не робота цього ножа, оскільки його форма клинка призначена в першу чергу для проколювання якихось предметів. Наскільки це потрібно в EDC повсякденному житті, кожен вирішить сам. Але виробник називає цей ніж клинком на ножем на кожен день. Якщо вже говорити про колючі удари, то Райк P188. Картон складений, скільки тут, 4 чи більше шарів. Без проблем з цим впорається. І для порівняння подібний тип клинка Cold Steel T-Light. Ну, Cold Steel, як на мене, він такий більш ломовитий. І мені треба більше зусилля надавати, щоб він проткнув картон. Оскільки в нього більш таке лезо класичної форми, просто воно схоже на кінжальне. В той час, як Райк, це саме кінжальна форма клинка. Оскільки в нього немає, як такового, поширення в обусі, у нього найширша частина – це середня частина клинка. Слід зазначити, що даний ніж Райк P188 є більш таким спеціалізованим ножем, ніж ножем для EDC. І це слід розуміти при виборі. Він не є поганим, він просто є особливим. На що треба обов'язково звернути увагу та зрозуміти, під які потреби вам цей ніж потрібен. Наразі я покажу нетипову для цього ножа роботу по дереву, але це не значить, що ніж є поганим. Просто треба враховувати це при виборі. І так, давайте подивимось. Ірга стояла в лісі 2 місяці, дощів не було. Зарізана більше року назад. Мора. Ну, традиційно для мори це не кращий її представник. Він з кресалом. Не пам'ятаю модель, але порівняно з іншими моделями він не є кращим, але досить непогано ріже іргу. Тепер порівнюємо з 188-м Райком. Ну, Райк зовсім не хоче зариватись в деревину. Він так знімає тоненьку стружку зверху. В принципі, це було видно і одразу, що це ніж не для лісу. Щоб бути далі максимально об'єктивним, Ганзо Райк 704, 440-ва нержавійка, бачимо, наскільки цей ніж по-іншому ріже. 801-й Райк, ну, він ріже краще, ніж 188-й, але його руків'я, ну, дуже швидко наминає руку, і він незручний, в першу чергу, за рахунок руків'я, але ріже він цікавіше. У 188-го руків'я дуже зручне, мені воно лягло в руку, але от тверде дерево він, ну, геть не хоче різати. І Райк 108-й, ну, тут дуже схожа ситуація, він товсто зведений, хоча ріже краще. І його руків'я повністю металеве, ну, маленьке для моєї долоні. Він, ну, я б кажу, що він не гірше ріже, можливо, ну, трішки краще за 188-й. І давайте ще раз 188-й. Тобто, ну, в принципі, було одразу видно, що 188-й – це ніж для м'яких продуктів, яблучко порізати, вскрити
пакування, а не бушкрафтити з ним. Заточка у ножа непогана, але слід розуміти, що це заточка для м'яких свіжих продуктів, а не для роботи по бушкрафту по дереву. Тобто ножем можна бритися. Заводська заточка дуже гостра. Цікавих моментів. Раніше на райках була позначка, невеличка, трикутничок і цифра. Це була дата виготовлення ножа. Наразі такої позначки вже на 188-му немає. Новинка від марки Райк P188 зайняла своє цікаве місце в модельному ряду. Це не сама дешева модель. Деякі моделі є дешевше. Але вони відрізняються і конструктивом, мають металеві плашки повністю без накладок ZG10 та іншу форму лезу. Райк P188 має цікаву форму леза, яка може бути корисна не тільки в EDC повсякденному використанні, але, мені здається, і у тактичних операціях. За рахунок своєї форми клинка, можливості заточити другу сторону леза, щоб бути вже повноцінним мечем, так би мовити. І за потреби, знов таки, має подібні до упорів фліпери, але вони знов таки маленькі, що не робить ніж холодною зброєю, якби вони були більші. Лезо було з міцнішої сталі, тому подібне. Але, я думаю, знайдуться фанати і поціновувачі саме от такого ножа. Це однозначно. Цей ніж не є бушкрафтерським ножем, відповідно, на природі в лісі він буде погано себе показувати. Я думаю, ви побачили, як він ріже сухе дерево. Пологе дерево, звідначно, краще він буде різати, але все одно не те. Для цього є спеціалізовані ножі. По матеріалах Райк, як завжди, використовує перевірені матеріали, які є перевірені часом. А по дизайну Райк, як завжди, на висоті, а по якості виготовлення, ну тут єдині моменти, до яких можна було придратися, я назвав. Це проточка для відкриття вже по анодуванню і відсутність якогось склобою в хвості, який, ну, дуже проситься, щоб він тут був. Закриваємо очі на голий метал у додаткової фіксації леза. Це на функціонал не впливає, чисто так візуальне сприйняття. У всьому іншому, ну, дуже цікава моделька, яка от просто впала в очі і займе своє місце в колекції ножів Райк. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Посилання на магазин в описі до відео. Також ви знайдете там промокод на знижку. Не тільки на Райк, а й на Фенікс, Ганзо, Фаєрбьор, Нейчер Хайк та інші бренди. Тому дивіться. Слава Україні! Україна переможе! До нових зустрічей! We'll be right back.